Днями президент пообіцяв, що олігархів перетворюватимуть на бізнесменів, тобто відсторонять їх від політики, від впливу на уряд і парламент. Що думаєте з цього приводу? Якщо це правда, що президент таке говорить. Ну, президент часто він ошибається і неправду говорить. Що він пообіцяв нам, коли йшов президент, що він виповнив? Та нічого. І так само його слуги народу. А взагалі, як думаєте, чи це добре, що так, якщо так станеться, чи ні, щоб олігархи відійшли від політики взагалі? Звісно, добре. Їх взагалі треба убирати, олігархів наших. Ви це вірите? Я не вірю в це. А взагалі, яка думка ваша стосовно цього? Яка моя думка? В общем, вже не надоїло це все дивитися, цю брехню і кругом це все. Те, що він обіцяє, це пустий звук все. А взагалі, ваша думка, це було б добре, якби олігархи не мали впливу взагалі на політику і на уряд, і на парламент? Та такого не буває, щоб не було впливу. Це і в нашій країні, і за кордоном вони мають вплив кругом. Як ви до цього ставитесь? Президент багато чого обіцяє, але нічого не робить, так що нічого не буде. Нікого він не відсторонить, все залишиться так, як є. Якщо їх не буде, то вони не будуть красти нічого наше. Наші такі олігархи, якщо вони все крадуть наше. Якщо глибше копнуть, то всі олігархи, всі їхні гроші пов'язані з Ротшильдами, з деньгами. Там, тому ми в такій глибокій політичній дірі. А в якій дірі? Тому що банда. Олігарх – це той, хто впливає все-таки на політику. А як його можна… Це настільки вже проросло в нашому суспільстві, проросло десятками років. Ну, не знаю, дай Бог йому сили, якщо він справді зможе це зробити. А взагалі, на вашу думку, це було б добре для країни чи ні? Я, звичайно, добре. Ну, звичайно, це був би, я вважаю, що це був би звичайно прогрес для країни. Днями президент пообіцяв, що олігархів перетворюватимуть на бізнесменів. Тобто закриють їм доступ до політики і відсторонять взагалі від впливу на парламент і уряд. Як до цього ставитись? Та я взагалі в політиці ноль, то я негативно до всього відношусь. Для мене політика – це взагалі як ніщо. Я до них не поважаю. А чому саме? Розкажіть. Ну, тому що вони все роблять не для людей, а для себе. Тому в мене така думка, і я до них так відношусь.